привітали до цього чудового залу. Дуже приємно, що цей проект, він все-таки відбувся. Дуже було багато питань, які треба було вирішити. І час такий не дуже для виставок, але все-таки ми вирішили, що життя продовжується, воно йде і все нормально. Я хотів би вам, ну, ці виставці, хотів би показати те, що зображення формується всередині людини. І чому, якби ми вибрали цю тему мобілізації, тому що це такі, ну, інколи у багатьох такі неправильні такі мислення, що, ну, мобілка це більш примітивне, а творчість це ще більш серйозне. Ми хотіли поєднати це все разом і показати, що у творчих людей, який би не був в руках інструмент, може получитися дуже цікаві речі. Тому зверніть увагу на ті телефони, які є у вас. Будь ласка, фотографуйте, і, можливо, в слідуючий раз будуть ваші фотографії до присвіту. Тому фотографуйте. Дякую.